8:30 в ефірі новини. У студії працює Ірина Аріон. Вітаю вас. На громадське обговорення реконструкції парку імені Чекмана кличуть хмельничан. Воно відбудеться 28 вересня о 18-й годині поблизу літнього кінотеатру, що розташований у парку. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Під час громадського обговорення львівська проєктувальна організація «Група 109» представить віртуальний тур парком імені Чекмана та результати досліджень, що проводилися тут влітку. Саме ця організація розроблятиме проєкт реконструкції парку. Він коштуватиме міському бюджету 400 тисяч гривень, сказав Василь Новачок. Енергетичний кластер створили на Хмельниччині задля збереження природних ресурсів та розвитку чистих джерел енергії. Голова правління Хмельницького енергетичного кластеру Степан Кушнір каже, кластер – громадська організація, куди можуть увійти представники влади, бізнесу, науковці, громадські діячі і природоохоронці, які, на думку засновників кластеру, мають об'єднатися задля розвитку відновлюваних джерел енергії. Кластер – це платформа для комунікації тих гравців ринку енергоефективності або відновлення джерел енергії, тих речей, які зараз дуже розвиваються, про які ми бачимо по телевізору, так, з метою, щоб ці люди, ці структури, які представляють органи державної влади, бізнес, громадські організації профільні, наукові інституції, які займаються технологіями, інноваціями, і медіа, як компонент поширення інформації про енергетику, ми долучаємо і робимо кооперацію між конкретними практичними речами. Ми хочемо, щоб кластер став платформою для того, щоб на основі цих комунікацій народжувалися якісь конкретні речі, проекти, ініціативи, які посилюють Хмельницьку область через додаткові надходження в економіку, через інвестиції, через зменшення викидів СО2 в атмосферу. За словами Степана Кушніра, Україна для виробництва одного продукту використовує втричі більше енергетичних ресурсів, аніж Польща, і вп'ятеро більше, ніж Німеччина чи Сполучені Штати Америки. Відповідно, в рази більше викидає в атмосферу вуглекислого газу, який призводить до глобального потепління. Дуже важливо, що ми робимо фокус на чистих джерелах енергії, тому що ми помічаємо, що клімат час від часу демонструє такі забаганки, коли зимою ми не відчуваємо зими, влітку ми дійсно відчуваємо, що вже, напевно, що осінь настала. І причина одна – це є надмірне використання вичерпних ресурсів, паливних ресурсів. І для того, щоб цього уникнути, ми маємо не бути проти чогось, а бути за щось. Тому кластер виступає за підтримку чистих джерел енергії. Учора запрошені на презентацію Хмельницького енергетичного кластеру підписали меморандум про співпрацю. Це представники обласної влади, громадських організацій, науковці і підприємці. 27 квартир залишаються без газу на вулиці Завадського, 38 у Хмельницькому. Про це повідомив старший майстер ПАТ «Хмельницьгаз» Сергій Гула. За його словами, це квартири у першому та четвертому під'їздах будинку. Підключити їх до газопостачання не можуть через відсутність вдома власників помешкань, сказав Сергій Гула. Нагадаю, 19 вересня у будинку на вулиці Завадського, 38, через витік газу було припинено газопостачання. Того ж дня у більшості квартир його відновили. 24 вересня, коли наша знімальна група спілкувалася з жителями будинку, без газу залишалися 63 квартири. На цьому ми завершуємо випуск. Більше розповімо о 13:30. На все добре.